Всім привіт! Сьогодні ми оглянемо з вами кабель USB Type-C Lightning 2 метри. Він призначений для безпечної передачі даних між девайсами. Та якщо вам потрібно скинути щось об'ємне на планшет або інший смартфон, він здійсниться без перериву з'єднання та швидше, ніж Bluetooth або Wi-Fi. Цей кабель можна також використовувати з адаптером живлення Apple потужністю 29, 61 або 87 Вт для зарядки пристроїв iOS. За допомогою Apple USB-C to Lightning ви можете скористатися функцією швидкої підзарядки для вашого девайсу. Однією з особливостей даного кабеля є збереження інформації при синхронізації. Скориставшись ним, ви будете впевнені, що ваша інформація не попаде до чужих рук. Захисне покриття кабелю виконане з відмінного пластика. Він досить щільний, щоб гарантувати збереження дротів, та одночасно досить гнучкий і приємний на дотик. Роз'єм Lightning вкритий позолотою. Основні переваги – безпечна та надійна синхронізація підзарядка пристроїв, можливість підключення iPhone, iPad або iPod до порту USB-C, безпечне переміщення конфіденційної інформації, функція швидкої зарядки, якісні матеріали, стійкість до заломлень, довжина 2 метри. Якісні матеріали, з яких виготовлений кабель, сприяють його довговічності та змусять прослужити тривалий час. Дякуємо за увагу, до зустрічі на нашому каналі!